Теплом зігріємо серця. Акція на підтримку дітей-учасників АТО відбулася у Палаці кіно. 215 дітей з усієї області на честь Різдва отримали приємні подарунки від української діаспори США, Канади та Великобританії. Акція «Теплом зігріємо серця» набула широкого розголосу в діаспорі. Цьогоріч до неї долучилися не лише члени організації «Спілки української молоді за кордоном», а й люди поза організацією. Різноманітні подарунки зібрали для дітей учасників АТО – рюкзаки, одяг, ігри та солодощі. Мій тато був в АТО в 2014 році. В АТО пробув півроку, а потім попав в полон. В полоні був місяць і потім вернувся додому. Цей захід мені дуже сподобався, дуже гарні подарунки. Подарунки для мене і для сестрички. І фільм дуже сподобався. А про що фільм був? Фільм був про дресирування собак, що про відвагу собак, які захищають свої родини, своїх сімей. Твій тато був АТО, так? Так, був. В 2014 році. Ти переживала, довго він був? Так, він був майже рік. Так, було дуже цікаво, подарували ранець і шоколад, ну, цукерки. 14-річний Ян з села Подуторів приїхав на акцію разом з молодшою сестричкою. Коли почалася війна, його сім'я переїхала в Шумський район з Донеччини. Зараз його батько і старший брат в АТО, а він із ще трьома братами та сестрами допомагають мамі в тилу. Перший раз то він був мобілізований, він півтора року був, по-моєму, чи може й більше, а це він пішов на контракт. Розкажи, як тобі захід, чи цікавий був фільм і чи сподобалися подарунки? Фільм початок не дуже, кінець цікавий. Подарунки дуже. Загалом до України надійшло більш ніж 1800 подарунків з США, Великобританії, Канади, Австралії, Німеччини та Естонії. На Тернопільщину прийшло 215 пакунків із Штатів, Британії та Канади. Майже кожен із них іменний та індивідуально підібраний під вік та стать дитини. Це був досить довгий, клопіткий процес збирання цих подарунків. Дуже багато людей було залучено. І родини в діаспорі, і сумівці в Україні, і військкомат. Але всі долучалися до цієї акції, ну, щоб зробити її справді теплою і принести радість в родини військових. Ця акція об'єднала українців всього світу і показала, що вони дієво готові допомагати своїй далекій батьківщині. І підтримувати родини військових. Окрім вручення подарунків, програмою заходу передбачено перегляд дитячого фільму «Лапа», який зайняв перше місце на цьогорічному Children Кіно Фесті. Особливо важливо, щоб діти відчували, особливо батьки, яких віддали життя за територіальну цілісність нашої держави, відчували свою потрібність і відчували свято Різдва і Нового року. Я думаю, що та ініціатива, яку сьогодні зробила спільно спілка української молоді з обласною державною адміністрацією, з військовим комісаріатом Тернопільської області по підтримці цих дітей, це дуже важливий крок. І найважливіше, ми сьогодні відчули, що українська діаспора також не є байдужою до того, що відбувається в Україні. І те, що символічно кожна родина представників української діаспори, де взяли на піклування представників дітей, учасників, загиблих, героїв і поранених за героїв АТО.